Вітаю вас, глядачі громадського. Сьогодні у нас у студії адвокат Василь Нагорний. Для тих, хто не знає, хоча це досить відома на Волині людина, скажу, що до початку військових дій, до початку мобілізації, пан Василь був журналістом одного з найрейтинговіших видань області. Але от давайте почнемо саме розмову, що все ж таки змусило вас повернутися до адвокатської практики. Ще коли я працював в газеті, вже тоді, я не знаю дійсно, звідки хлопці зі сходу взяли мій номер телефону, мабуть, чи батьки дали, чи якісь друзі передали. Почали йти дзвінки з проханням елементарних консультацій. Тобто, таких як там, як написати рапорт, чи можу я піти в відпустку, і так далі, і так далі. Ці дзвінки настільки почали рости в геометричній прогресії, буквально з кожним тижнем їх збільшувалась кількість. Було так, що хлопці дзвонили і плакали, і прощалися, і просили, хоча я не знаю, мабуть, і досі не знаю прізвищ цих хлопців, просили передати там мамі, що я її люблю, чи там дружині. Фактично я став волонтером цієї 51-ї бригади в плані юридичних консультацій. І, мабуть, не тільки юридичних, а й в якійсь мірі працював, хоча не маю ні знань, ні нічого, в якійсь мірі, можливо, і психологом, бо ті перші хлопці, які приїжджали, звичайно, вони були на такому взводі, що вони готові були штурмувати і військові комісаріати. Підходили мами і просили, Василь, щось вплинь на хлопців, бо вони хочуть йти на штурм. Все-таки намагався, щоб в рамках закону поновлювати їхні порушені права. А права порушувались просто на кожному кроці, починаючи від мобілізації, закінчуючи тим, як з ними поводились на сході і з тими самими відпустками, з тим самими проханнями відправити в госпіталь. Ніхто, звичайно, тоді на це все не зважав. Волинська фейсбук-спільнота стежить за вашими дописами в соціальних мережах. Ви постійно даєте цікаву таку інформацію для журналістів. Скажіть, все ж таки, причина, неодноразово ви називали цю мобілізацію дикою. Мобілізація була тоді потрібна. Потрібно було військо, потрібно було комусь йти на схід. Але так як вона була проведена, фактично всіх хлопців, а це, якщо я не помиляюся, 4800 осіб було мобілізовано на Волині, фактично всіх обманули. І не в тому плані, що їх не повинні були мобілізовувати. Хлопців всіх записано в військових білетах, що на підставі указу президента вони мобілізовані. Ми знаємо, що перша хвиля на той час не було президента, тоді був виконуючий обов'язки президента Турчинов. І наскільки вона була законною, я думаю, що ще будуть відповідні суди, навіть пов'язані із новими хвилями мобілізації. На той час пройшло мобілізаційне завдання, прийшла кількість, і я так розумію, що нікого не цікавило, кого мобілізувати, як мобілізувати. Головне, щоб була цифра, була набрана. Насправді, здається, що все ж таки набирали хлопців з села, правда? Так, звичайно. Пов'язано з двома моментами. Перше, вони все-таки мобілізовували хлопців, які раніше служили в Збройних силах України. Більшість мобілізованих, так. А в нас хто останнім часом служив? Якраз хлопці села і служили. Тому основна маса була взята звідти. Але я так міркую, що в принципі мобілізаційне завдання покладалося під контроль губернатора. Відповідно, він спустив наказ по райдержадміністраціям, відповідно, райдержадміністрації по сільським головам. І ця схема була найлегшою в плані тому, як призвати людей. А далі йшло все як в кожному селі практично одинаково. Сільський голова, відповідно, телефонував до хлопців, а ми знаємо, що сільський голова – це все-таки така поважна в селі людина. Хлопці вірили, причому телефонували, як правило, вночі, 12-та година, перша, і вже 6-й треба було прибути до військкомату. Прибували до військкомату, більшості говорили, що не переживайте, хлопці, це
проста партизанщина, як вони називають, це збори. Ну, от на два тижні з'їздити і, в принципі, всі повернутися назад. Медкомісію вже можна, в принципі, стверджувати, що практично ніхто хлопців не проходив. От, ну і самі хлопці не наполягали на тій медкомісії, тому що, ну що таке два тижні? Можливо, навіть хтось і хотів вирватися на два тижні з дому, щоб відпочити там від дружини, ну, грубо кажучи. От, зустрітися з тими самими там хлопцями, з ким служив. Тому всі настроювалися на прості навчання, от, що побудуть на полігоні, як завжди, ну, на прості збори. Ну, вийшло зовсім інакше. Якщо порівняти мобілізованих і контрактників, контрактники все-таки на той час і більше отримували коштів. І, ну, вони вже служили в частинах, і, відповідно, вони вже були більш-менш екіпіровані. От, а мобілізовані – це фактично хлопці голі-босі приїхали, яких самі батьки скупляли ті бронежилети, каски і так далі. Повертаючись до того насущного проблем 51-ї бригади, яка нині є, скажімо так, розформована, от, але проблеми ще не вирішені, і прокуратурою порушено, пише «Українська правда», більше 200 кримінальних проваджень за фактами дезертирства. Я знаю, що це стосується безпосередньо і нашої 51-ї бригади. Як зараз ці процеси відбуваються? Це слово, я не знаю, хто де вжив, але, ну, в принципі, це пішло від тих самих військових, дезертирство. Ніхто не може звинуватити мобілізованих в дезертирстві. Вони взагалі не підпадають під статтю Кримінального кодексу, яка звучить «дезертирство». Справи порушуються, кримінальні провадження, вірніше, порушуються такі, як за статтею 407, це самовільне залишення військової частини, або за статтею 402 «непокора». Тобто, коли хлопці або відмовляються їхати знову на схід, от, або просто не повертаються в військову частину там з відпустки, або просто її покидають, тому що їх щось ті чи інші моменти не влаштовують. Наскільки мені відомо, зараз в військовій прокуратурі перебуває десь близько 500 матеріалів. Зводяться поки що кримінальні провадження, самі розслідування до виклику хлопців в військову прокуратуру бійця. І, в принципі, поголовно їм пропонують визнати вину і підписати угоду про, ну, підписати угоду про визнання вини. Обіцяють вони іспитовий термін, ну, позбавлення волі з іспитовим терміном. Тобто, ну, колись називалося умовний термін. І, ну, наскільки я знаю, що є хлопці, які погоджуються на такі умови, тому що прокуратура каже, отримаєш іспитовий термін, суд затвердить це, і, відповідно, тебе звільнять з лав Збройних сил України. Ну, я вже і через Фейсбук звертався, що, ну на що поспішати визнавати вину учаснику бойових дій, який, наприклад, там пройшов Іллівайськ, який пройшов Савур-Могилу. Як на мене, треба спочатку встановити ту саму вину цього хлопця, з яких міркувань він зараз не повертається на службу. От, можливо, є проблеми з станом здоров'я, можливо, є якісь сімейні підстави звільнитися з лав Збройних сил, якщо він надалі не може виконувати свої обов'язки. Взагалі, на рівні там судів, на рівні інших, скажімо так, правоохоронних органів, на рівні держави, чи бачите ви бажання розібратися в ситуації? Залежить від того, хто розслідує ту справу. От, зустрічався я і з прокурорами, які хочуть вникнути в ситуацію, хочуть зрозуміти. І навіть от самі прокурори розуміють, що морального права, як ніби осуджувати цих хлопців, вони не мають. І коли стоїть питання про учасника бойових дій, от, який витримав, там, пройшов всі пекельні точки, ну, то прокурор теж сидить і думає, що робити з цим хлопчиною, тому що йому вже просто навіть незручно такі справи розслідувати. Намагаються все-таки деякі прокурори таким тим чи іншим чином допомогти, скажімо так, вийти якось з цієї ситуації. Але ніхто не хоче розібратися з тим від початків, як хлопець був призваний, от, що він
чи не порушувалися його права там на Сході, чи не призвело це до того, що він зараз відмовляється служити, саме те, що по відношенню до нього чинилися неправомірні дії, відповідно, зі сторони командування. В нас тут, у Володимир-Волинську, вже, наскільки я пам'ятаю, десь, по-моєму, близько 15 справ слухаються, прослухані, винесені вироки. Всі кримінальні провадження поки що на стадії розслідування. От. І я так розумію, що прокуратура теж не поспішає їх направляти до суду, тому що ну, вже такі пішли чутки, що, можливо, буде демобілізація цієї першої хвилі. От. І фактично, якщо буде проведена демобілізація, вони перестають бути військовослужбовцями, ну, в запасі. Відповідно, вони перестають бути суб'єктом злочину і кримінального провадження. Громадське Волиння стежить також за ще одним судовим процесом. Це процес по Павлу Середюку, мешканцю Оратнівщини, якщо я не помиляюся, якого теж звинувачують в непокорі, в відмові їхати на Широкий Лан на Миколаївщину, так? Що зараз з цим процесом? Я знаю, що повернута справа знову до суду першої інстанції. Вчора було судове засідання. Які результати? Вчора ми допитали двох свідків з військової частини. Вдалося з'ясувати досить таки багато нових обставин. От недарма апеляційний суд повернув справу на новий судовий розгляд, першу інстанцію. Варто зазначити для глядачів, що це військовослужбовець, який проходив військовій частині службу, але оскільки батьки його інваліди, так, і він був піклувальником, він відмовився вирушати вже в зону АТО. Скажімо так, якщо вже брати від початків, ніхто не мав права його мобілізовувати. Він не почав робити опіку в той час, коли вже відбувалась мобілізація. Він опікується матір'ю вже рік. Ну, тому що мами фактично погіршується стан здоров'я. І лікарі це підтверджують, і є висновок лікарсько-консультативної комісії. От, але йому військкоматі, коли призивали, сказали, ти не переживай, ти нічого собі не видумуй, 2 тижні ти побудеш, і приїдеш, будеш далі опікатись мамою. Ну, хай там трошки сусіди там приглянуть за матір'ю. Як тільки його мобілізували, видали наказ про те, що він є військовослужбовцем, відповідно, природньо, що відділ соціального захисту зняв цю опіку. Компенсаційні виплати і, відповідно, позбавив його цієї опіки. Хоча і зараз, відповідно до постанови Кабінету міністрів, є така 413, де є перелік сімейних обставин, там знову-таки є, що особа, яка здійснює постійний догляд за матір'ю чи батьком, своїми чи своєї дружини, так само підлягає звільненню. Ну, наразі нічого не відбувається, обставини не змінилися, стан матері погіршується, там в неї вже і шкіра злазить, і там дуже важка хвороба, і там треба, щоб постійно, і він постійно був вже біля неї, він знає, як за нею доглядати. Інші члени родини не можуть просто, бо є там і по троє діток, і не можуть виїжджати в чуже село. От, і дружина, в неї з'явилося досить таке серйозне захворювання, яке невідомо ще як воно там закінчиться і що вилиється. От, і пропозиція прокурора, щоб вона бігала з роботи в обід за 5 кілометрів в будинок і кормила ту матір, або давала там ліки, є взагалі несерйозною, бо прокурор таким чином підводить постійно в судовому засіданні, що дружина може, в принципі, піклуватися за матір'ю. Мабуть, справа буде витребовуватися касаційною інстанцією. Будемо зупиняти поки що розгляд першої інстанції. Принаймні, поки що призначено справу на 12 січня наступне засідання. Тут ще є такий інший момент, що держава вимагає дотримуватися всіх цих норм, письмовий рапорт і все решта військовослужбовців. А наскільки я пам'ятаю з того суду, судового засідання в апеляційному суді, що, власне, наказ їхати на той полігон, він теж був, усний, і навіть не наказ це був, а просто там поїхали хлопці. Всі військовослужбовці перебували на Рівненському полігоні.
їх пошикували і, відповідно, назвали 50 чоловік, які мають підстави на звільнення зі служби. І відправили в Володимир-Волинськ. Що далі відбувається? Їх шикують і кажуть, щоб вони їхали, цих 50 чоловік, кажуть, щоб виїти на Широкий Лан. От. Причому це віддається усно, передається усний наказ. От. Причому наказ не звучить як от чіткий, що там построїлись, взяли, пішли в казарми, взяли бронежилети, обмундування, йдете. То, хто не мав якихось підстав сімейних, пішли, сіли в ті автобуси. Хто мав, пішли відповідно там в світлицю, де їм сказали написати рапорти. Але відбувається ще більш цікава річ. Виявляється, надалі їхню долю знову-таки вирішувалося в усному порядку. Хлопці написали, що ми відмовляємося їхати на схід, тому що в нас є підстави на звільнення зі служби. Ну, так от, утрірую, можливо, там не так трошки рапорти писалися, але тим не менше. В цей час тимчасово виконуючий обов'язку частини телефонують зі сходу і по телефону диктують прізвища військовослужбовців. Ну, він так стверджує, що диктують. Чи диктують, чи ні, це вже інше питання. Які можуть залишитися, а яких треба відправляти. Відповідно, ті прізвища, які він почув по телефону, вони їх звільнили. Ті прізвища, які він не почув по телефону, вони по ним направили справи військову службу правопорядку і, відповідно, передали матеріали в прокуратуру. От таким чином, в принципі, відбувалось. Як вчора стверджував свідок, ніби ці списки цих військовослужбовців, кого як ніби треба відправляти, кого не треба, в ручному режимі вирішував Пивоваренко. Ну, викликати свідком ми не можемо Пивоваренка, бо ніхто не знає про його долю на даний час, чи він в Росії, чи він дійсно загинув, там теж темна дуже історія. Чи зверталися до вас хлопці, які хотіли, як кажуть, відкосити від мобілізації? Було. Зверталися, звертаються, і, напевно, і будуть звертатися, враховуючи те, що ще йдуть хвилі мобілізації. Вони штурмують всіх, і адвокатів, і вчора от військовий прокурор казав, що навіть до нього зверталися, ну, от, що допоможіть мені відкосити. Я стараюся все-таки охопити тих, хто був там на сході. Але другий момент, я ж, в принципі, нічого й не можу зробити. Відкосити можна тільки по сімейним обставинам. От, або відкосити можна, ну, вирішивши якесь питання, що ти дуже-дуже сильно хворий. Ну, такі висновки треба або пройти в ЛК, або це має бути підтверджено документами з відділу соціального захисту. Знаємо, що будуть нові хвилі мобілізації, про це вже оголосили на офіційному рівні. І, відповідно, мабуть, знову ж таки доведеться хлопцям просити про правову допомогу. До кого ще можуть звернутися за порадою всі ті, хто підлягає мобілізації, окрім, ну, вас, адвоката-волонтера? Не я один працюю адвокатом-волонтером. Принаймні, можу назвати прізвище адвоката Вадима Матвієва, який допомагає хлопцям. Так само можна звернутися в центр допомоги, Волинський центр допомоги бійцям АТО, по-моєму, так він називається. Там є юрист Тетяна Дмитрівна, працює в цьому напрямку, і Барчук Сергій, адвокат. Якщо, а це, як правило, мало забезпечені хлопці, там, ну, про гроші якось соромно говорити з ними, є центр надання допомоги безкоштовної від адвокатури, куди теж можна звертатися, і там нададуть кваліфіковану допомогу. Все-таки перша хвиля, от оці хлопці, як би там не було, йшли реально на патріотизмі. От. І зараз готові, тільки хочуть чітко розуміти, з ким вони воюють, якщо це війна, от, і за що вони воюють. Варто попрацювати над контрактною формою, да, зацікавити тих самих добровольців, щоб вони не мали перешкод в отриманні того самого статусу, щоб вони мали відповідну підтримку держави.
От, ну і волонтери все інше самі закриють по цим бійцям. Ну, ми дякуємо, що ви знайшли час в своєму напруженому волонтерському адвокатському графіку завітати до нас у студію. Нам всім бажаємо, щоб в Україні закон був один для всіх і швидше закінчилась війна і закінчилась перемогою.